Доброго ранку, дорогі друзі. Вітаємо вас на центральному матчі 15-го туру Ліги Чемпіонів під егідою Аматорської футбольної ліги. Сьогодні зустрічаються Нуманція проти Челсі. Перша команда, точніше команда, яка має намір посісти перше місце по результатам цього сезону, Нуманція, команда з амбіціями. Але поки що Нуманці програють 4 пункти. Манчестер Юнайтед і сьогодні Номантінос грають проти Челсі, які, в принципі, ще теоретичні шанси за боротьбу на перше місце мають, але аристократи реальні шанси, я думаю, що вже втратили в цьому сезоні. Але, попри це, сьогодні є склад, сьогодні є гра проти Номанці, і потрібно виконувати локальні завдання, щоб поборотись, бодай не за перемогу в Лізі Чемпіонів, але нав'язати боротьбу за топ-3. Ознайомлю вас з заявкою обох команд на сьогоднішню гру, тож розпочну з номінальних господарів поля Номанці. У воротах Володимир Ебельський, далі Максим Арбузов, Віктор Бурячок, Соломон Ануго, Антон Гикал, Рябченко Дмитро, Ігор Карачун, Олександр Киванашвілі, Сергій Литовченко, Олексій Лисенко, Артур Остапчук, Віталій Розгон, Кирило Русанов і Олександр Шпаківський. Абсолютно бойовий склад у Номанції. Знову Номантінос великим числом прибувають на гру. І я думаю, що саме у фізичному аспекті, як це, в принципі, буває у них часто по грі, в кінці поєдинку Номанція повинна мати перевагу. Склад Челсі, заявка на гру, точніше, виглядає наступним чином. Капітан команди Євген Джеревний, у воротах Дмитро Назаренко, далі Рафік Баха, Хліфа Карімі, Олександр Бугіль, Денисенко Євген, Лозенюк В'ячеслав, Рожанський Владислав, Рудош Сергій, Саліменко Григорій і Юдін Антон. Такий сьогодні склад у Челсі. Лисенко отримав м'яч на правому фланзі, грає через захисника. Поки що Номанці намагається контролювати м'яч на чужій половині поля. Рябченко через Остапчука. Остапчук, хороша передача в центр. Лисенко. І більш здорово зараз грає підкаті Сергій Рудаш. Контрнапад. Контратака від Челсі. М'яч штрафному Номанці, є удар. Але цей удар блокується захисниками Номанці. Зарядки ні. Кутовий удар, перший стандарт на правому фланзі. А ні, це аут, перепрошую. Все ж таки аут. Іван Жеребний вводить м'яч в гру. А через ближнього. Остапчук. Денисенко видряпає м'яч на правому фланзі. І ось зараз вже Челсі здобуває право на перший стандарт. Денисенко на ближній стійку, тут лише один Киванашвілі, підбирання за Жеребним, Жеребний повертає Денисенко, Денисенко, пас центр, можна бити, є удар. Рожанський пробуває з дальньої дистанції, але без проблем цей удар блокують гравці Номанці. Соломон Ануго сьогодні у нас повернувся до заявки Номанці. Останній раз, якщо я не помиляюсь, Соломон грав ще до перерви в чемпіонаті, ще в першому колі. Побачимо, чи змінилася якось його гра за півроку, яких ми не бачили його на складі Номанці і взагалі на полях Аматорської футбольної ліги. Номанці поки що програє 4 очки Манчестер Юнайтед за втраченими очками одне, тому що манконіанці вчора виграли свою гру з рахунком 6-1 Манчестер Сіті. Тому, в принципі, все залежить від Манчестер Юнайтед на сьогодні, але в наступному турі ми побачимо, мабуть, гру сезону, гру, в якій, можливо, визначиться чемпіон. Манчестер Юнайтед грає проти Номанці, але також потрібно забувати про Крістал Пелес, які також ще мають шанс, якщо сьогодні Крістал Пелес переграє Мілан, то Орли наблизяться до Манчестер Юнайтед на 3 пункти. Маючи рівну кількість ігор. Лівим флангом йде атака Челсі. Рожанський пас центр, тут Денисенко. Денисенко через Рожанського, Дрожанський, але проти нього здорово грає Литовченко. Також відзначимо, що Максим Арбузов повернувся до заявки Номанці. Не часто наразі з'являється найкращий бомбардир минулого року Номанці в складі Номанці. Але, до речі, цю гру Максим Арбузов розпочинає
з лави для запасних. Про вчора, а вчора працювала без коча. Денисенко. Грає через жребного. Намагається пресингувати граційну манці. Без порушення правил. Показував арбітр, можна грати. Ківанашвілі отримує передачу в центрі. Класний пас на Остапчука. Остапчук зміщується в центр. Знову Ківанашвілі. Олександр пробуває, його удар блокується. Захистом Челсі. І ось зараз на правому фланзі Нуманція зробляє право на кутовий. Ківанашвілі просить залишити йому м'яч. Олександр виконує цей стандарт. Пішла подача, Рябченко пробиває головою, але не точно. М'яч пролітає по воротам. Дуже багато травмованих у Челсі, це про кадру ситуацію. Бо команд продовжу. Головна причина в цьому, саме її назвав Євген Жеребний, травми, які не дозволяють Челсі в цьому сезоні, саме в кінці цього сезону, поборотися за перше місце, тому що саме календарний рік аристократи почали краще, ніж інші команди. Вдалося їм вийти на перше місце, повернути свою першу стрічку. Але втримати її не вдалося після серії поразок. Аристократи зараз перебувають лише на п'ятому місці. Андрій, заберіть телефон у мене. Жеребний вводить м'яч в гру. Рішення арбітра. Здалося мені, що м'яч не вийшов у гру. Але аут для Нуманці. Бачу я підсилення у Челсі. Нарешті на гру прибули два американські легіонери аристократів. І вже три гравці Челсі є на лаві для запасних. Жеребний. Закидання вперед у бік Юдіна. Тут не вдається Антону зачепити за цей м'яч. І Бельський спокійно забирає м'яч до рук. Ківанашвілі. Прекрасна передача бік Соломона. Але ще краще грає в підкаті Лозанюк. Пририває він цю передачу. Кутовий удар ще один на правому фланзі для Нуманці. Знову Ківанашвілі біля м'яча. Олександр виконує подачу на дальню стійку. Тут один Рябченко. Рябченко пробуває. І перший сейв від голкіпера Челсі Назаренко. Здорово зреагував на удар Рябченка. Взагалі не зрозумів, як Дмитро один залишився на дальній стійці. Без супротиву пробував Рябченко, але Назаренко парирував цей удар. Змушені зараз відбуватися аристократи. Нуманці намагається створювати тиск на ворота Челсі. Ківанашвілі знову передача в штрафний майданчик, але Лозанюк поки що сконцентровано грає в обороні. В'ячеслав читає цю передачу і розпочинає вже атаку власної команди. Рожанський грає через захисника. Рудош на Жеребного. Жеребний переводить м'яч на правий фланг. Тут Денисенко змушений відійти назад, щоб отримати передачу. І помиляє зараз Денисенко, але Остапчук не пішов до кінця. Аут для Челсі на власній половині поля. Жеребний знову вводить м'яч в гру. Литовченко перший на м'ячі, але підбирання має бути за Челсі. Рудош вперед, тут розгон перший на м'ячі. Остапчук. Жеребний відбирає в нього м'яч. Рожанський в нього відбирають м'яч і аут для Челсі.
Знову Остапчук нав'язує боротьбу на фланзі. І як не може поки що м'яч бути у грі. Не вдається закріпитися обом командам з м'ячем. Ще один аут. Рафік Баха з'явився у нас на футбольному полі замість Євгена Денисенка. Перша заміна в складі Челсі. Нюманція поки що без змін. Остапчук. На лівому фланзі, пас-центр. Ківанашвілі, можна перевести на правий фланг, так і є. Розгон підключився до атаки. Є простріл. Остапчук опиняється на газоні, що арбітр, мовчить головний арбітр. Ну, цікаво, чи сам падав в тому епізоді Артур Остапчук. Баха змістився в центр і загубив м'яч, його відбирають. І знову Ківанашвілі розпочинає атаку власної команди. Передача на Рябченка. Рябченко йде далі, можна пробити, є удар, але м'яч прилітає над воротами. Заміна у складі Нуманці тим часом. Перший на футбольному полі сьогодні з'являється Кирило Русанов замість Артура Остапчука. Зараз Русанов якраз отримує передачу на лінії штрафного. Є удар зліва, але не точно. Ну, не вдало вступає в гру Кирило Русанов. Мав хороший момент, мав хорошу позицію для того, щоб пробити поворотом. Через пас виходить в атаку гравці Челсі. Рожанський сам йде через центр. Лисенко здорово грає у відборі. Соломон зберігає м'яч у грі. Йде правим флангом. І Рожанський ставить спину, опиняється на газоні. Так, це фол. Соломон порушує правила в цьому епізоді. Заміна. Ще одна у складі Челсі. Карамі. У нас з'являється на футбольному полі замість Сергія Рудаша. Лозанюк. Пас-центр не проходить. Підбирання за Челсі. Знову розкрати повертається. М'яч на власній половині поля. Поки що Челсі не вдається провести бодай одну затяжну саме позиційну атаку на чужій половині. Нюманця зустрічає суперника високо і поки що без моментів грають гравці Челсі. Можливо, зараз Юдін подає через штрафний майданчик. Зараз підбирання за Нуманцією. Ківанашвілі на Русанова. Русанов на Соломона. Соломон, звичайно, на правому фланзі. Проти нього Рожанський. Соломон не проходить його передача в центр. Баха перехоплює м'яч і розпочинає атаку власної команди. Баха. Рябченко. Грає максимально просто. Виносить м'яч за бокову лінію. Крамі не проходить його передача, неточний пас собі Крожанського, аут для Нуманці. В цьому турі вже ми побачили два поєдинки, в суботу було протистояння, як я вже казав, з Манчестер Сіті проти Манчестер Юнайтед, 6-1 впевнена перемога червоних дияволів, і також Кьольн переграв Ювентус з рахунком 3-1. Сьогодні тур продовжиться. Окрім протистояння Нуманці і Челсі, на нас очікує два поєдинки. Це Динамо Дрезден Депортив і Мілан зіграє проти Крістал Пелес. Арбузов з'явився на футбольному полі. Замінив він Олексія Лисенка. Поки що форварди, точніше форвард Нуманці без м'яча і без моментів. Баха. Проти нього порушує правило Арбузов. Одразу Максим вступає у гру. У минулому турі Челсі поступився з рахунком 1-4 Манчестер Сіті. Тим самим, я думаю, втратив реальні шанси на боротьбу за чемпіонство. А от Нуманця продовжував свою ходу. Точніше, перевалив свою ходу, перепрошую. Все ж таки 1-1 було зафіксовано проти сьогодні з Crystal Palace. На 51-й хвилині Сергій Литовченко зрівняв рахунок, тим самим
Думаю, не так, як здобув одне очко для власної команди, як допоміг втратити два Crystal Palace. А от якщо говорити про результат в Нуманці саме до гри з Crystal Palace, то вони більш ніж тішні. Це 4 поспіль перемоги над Міланом, Кьольном, Депортиво та Ювентусом. В принципі, графік ігор у Нуманці, я думаю, найскладніший серед тих команд, які борються за високі місця. Це далі протистояння з Манчестер Юнайтед, Манчестер Сіті і Динамо Дрезден. От, до речі, динамівці саме зараз перебувають на 4-му місці і, в принципі, також мають шанси поборотись за чемпіонство або ж за топ-3. Карамі порушує правила на власній половині поля. Непоганий штрафний удар буде для Нуманці. Русанов отримав по ногам в цьому епізоді. Отож, стандарт для Нуманці. І одразу Максим Арбузов встановлює м'яч. По сигналу показує головний арбітр. До речі, не представив рефері. Це сьогодні головний арбітр. Арбузов пробуває, Лозенюк підставляє голову під цей м'яч. Назар Волощук сьогодні головний рефері цього поєдинку. Хороший удар від Арбузова. І здорово в цьому епізоді зіграв Лозенюк, заблокувавши головою цей удар. Є подача з кутового. Точно не вдається пробити поворотом і може бути контратака від Челсі. Лозенюк здорово ставить спину, продирається прямо флангом, відійшла, прострілює в центр. Тут нікого з партнерів немає. Нуманці спокійно відбувається. Ківанашвілі зміщується в центр. Пас на Арбузов. Арбузов на Ківанашвілі. Ківанашвілі можна на Соломона. Литовченко здорово скидає на Соломона. Соломон занадто далеко прокидає від цього м'яч. Ну, класна атака пройшла від Нуманці. Тут навіть Джерев не підстрахував своїх партнерів. Перевівши м'яч на кутовий. Класна атака від Нуманці. Все в один дотик. Але до удару справу довести не дається. Отож, кутовий удар на правій фланзі для Нуманці. Ківанашвілі, подача. Тут Лозенюк знову перший на м'ячі. Без удару поворотом Челсі. Контроль п'янчерсі Нуманці продовжують створювати тиск на ворота суперника, але поки що у нас без забитих м'ячів у протистоянні Нуманці та Челсі. Баха продирається перед лівим флангом і відпускає від себе м'яч. Аут для Нуманці. Розгон на Ківанашвілі. Ківанашвілі закриває м'яч корпусом в центрі. Здорово розвертається Олександр, проти нього двоє, але хотів би мені сказати, що Олександр зберігався м'яч, але в нього його відбирають. Баха, хороше закидання у бік Юдіна. Але м'яч опиняється в руках Бельського. Литовченко. На розгон. У нас це Віктор Бирячок з'явився на футбольному полі замість, якщо не помиляюсь, Дмитра Рябченка. Ківанашвілі. Пас в центр на Соломона. Соломон показує Соломон, що була гра рукою, але арбітр не реагує на цей епізод. Баха. Баха здорово грає на лівому фланзі. Проходить він Русанова. Знову ефектна гра від Рафіка Баха, але вона неефективна. Тому що Челсі залишається без м'яча. Ківанашвілі зміщиться в центр, можна бити. Олександр іде далі. Вже в штрафному. Пас в центр, Бурячок. Спокійно приймає м'яч Віктор. Віктор пробиває. Ближній кут. Непоганий удар, але м'яч пролітає повз ворота. Ну, прохід Рафіка точно увійде у нас в хайлайти. Але після цього нічого не вдалося витиснути максимум саме з цього епізоду. Гравцям Челсі не вдається. Юдін нарешті пробуває головою поворотом. Але м'яч пролітає повз цілі.
Остапчук. Ще одна чергова заміна у складі Нуманці. Замість Кирило Русанова з'явився на футбольному полі Остапчук. Зараз Артур має можливість. Артур, удар! І відкриває рахунок Артур Остапчук. Поєдинку 1-0. Нуманці попереду на 22-й хвилині. Артур Остапчук з передачі від Максима Арбуза відкриває рахунок у матчі. Нарешті ми побачили перший забитий м'яч у цьому поєдинку, автором якого стає, нагадаю, Артур Остапчук з передачі Максима Арбузова. Хороша знову комбінація. Вдається нарешті вивести на ударну позицію гравця Нуманці. І поки що, в принципі, по ділу Нуманці попереду. Челсі без моментів, це найголовніша проблема аристократів у першому таймі. Потрібно зараз заспокоїтися, взяти м'яч під свій контроль. Жеребний. На Рожанського не проходить його передача. Ківанашвілі. Арбузов переводить м'яч на правий фланг. Тут розгон. Остапчук. Розгон. Спокійно зараз контролюють м'яч гравці Нуманці. Нічого не змінюється у нас після першого забитого голу. Соломон. Соломон зміщує центр. Соломон пробиває і Соломон Ануго відзначає своє повернення забитим м'ячем. На 23-й хвилині Нуманці подвоює свою перевагу 2-0 в матчі проти Челсі. Дуже швидко Нуманці нарощує свою перевагу і навпаки ситуація не найкраща для Челсі. Бирячок, закидання вперед, Ківанашвілі. На Остапчука, Остапчук. Остапчук отримує по ногам, але залишається з м'ячем. Не проходить передача в центр, кутовий удар на лімфланзі для Нуманці. Найкраща ситуація для Челсі. 0-2 вже в першому таймі, це ще не кінець. Аристократи взагалі без моментів. І з такої ситуації вийти буде дуже складно. Ківанашвілі подає штрафний майданчик на дальню стійку. Є удар від Віктора Бурячка. Але м'яч пролітає повз ворота. Рожанський набирає хід в центрі, зупиняється, залишає м'яч на Баха. Баха на Юдіна. Юдін відходить назад, щоб отримати передачу. Антон пробуває з дальньої дистанції, але Бельський спокійно забирає м'яч до рук. Литовченко, передача в бік Арбузова. Арбузов на правий фланг. Тут Остапчук підключається до атаки. Артур. Дуже неточна передача в центр. М'ячем заволодіють гравці Челсі. Здавалось би, Соломон, його удар з лівої. І м'яч проходить над воротами. Лозенюк. Карамі. М'ячем на лівому фланзі. На Ружанського. До речі, Владислав сьогодні займає незвичну для себе позицію. Частіше за все він з'являвся саме в центрі поля. І був, висловлю свою об'єктивну думку, був одним з найкращих гравців Челсі взагалі у складі. Граючи саме на позиції центрального півзахисника. Але знову ж таки повертаємось до кадрових проблем Челсі. Саме у захисті. Де вибір не дуже великий. Жеребний обігрався партнером. Далі Євген помилився при передачі. Арбузов можна залишити на Лисенка. Лисенко прострілює в центр, але ця передача не проходить. Кутовий удар на правому фланзі для Нуманці. Лисенко біля м'яча. З'явився у нас Олексій на футбольному полі замість Ківанашвілі. Олександр вперше
покинув нас в межі поля в сьогоднішньому поєдинку. Карамі. Баха. Пас центр на Юдіна. Юдіна не вдається зупинити цей м'яч. Бурячок. Соломон хотів прокинути вперед, але Жерев не прочитав цей задум. Пас на правий фланг. Тут Рудош. Рудош. Не вдається прокинути м'яч повз Бурячока. І не кутовий, а аут все ж таки там був. На правому фланзі для Челсі. Ні, все ж таки кутовий, показував головний арбітер. Кутовий для Челсі. Рудош подає на дальню стійку. Тут Баха пробиває головою, але без проблем м'яч друг забирає Бельський. Лисенко. Пас центр. Так, церковь взорвали. Так це що, три церкви? Рудош. Пас назад на Жеребного. На Пасху, да. Сьогодні, так. Сьогодні? Да, ну, тут здорово проти нього. Грає Бурячок високо, звичайно, свого опонента. Аут для Челсі. А, це другий. Я слышав, як типу, чувак зайшов. Ні, це він в мечі. Це церковь, це мечі. Стрім діяло. Стрім, Counter-Strike. Это реально свидетель какой-то. Еще, еще. Агродрит. Жеребний вводить м'яч в ру. Остачук виграє верхову боротьбу, але підбирання за Челсі, Карамі. Баха. Баха. Баха намагається змістити центр, отримує по ногам. Соломон в нього відбирає м'яч. Остапчук, контратака від Нуманці. Артур набирає хід на лівфланзі. Вже в штрафному простріл центр. Знову Лозанюк тут перший на м'ячі. Баха. Через передачу намагається вийти через пас в атаку гравці Челсі. Жеребний. Рудош. Рудош пішов сам через правий фланг. Тут Бурячок без проблем його відштовхує. Грає у межах правил. І Нуманці знову заволодяє м'ячем. Соломон. Через центр. Пас на Лисенка. Лисенко. Далі на Соломона. Найкращий прийом м'яча від Ануго. І тут аут для власної команди заробляє Євген Жеребний. Рожанський на Юдіна. Юдін знову відходить назад. Ситуативно грають гравці Челсі. Постійно бачимо, як змінюється позиція деяких гравців саме в атаці. Карамі отримує хорошу передачу на лівому фланзі. Проти нього Литовченко. Литовченко випереджає свого опонента і ще й залишає між своєї команди удар від воріт. Для Нуманці показує головний арбітер. Соломон. Є простір перед ним. Шпаківський отримує передачу на куті штрафного. Арбузов. Пробує Арбузов з острого кута і м'яч прилітає повз ворота. Після мінімального рикошету, тому буде кутовий удар, показує головний арбітер для Нуманці. Не зрозуміло, щоправда, чому кутовий на правому фланзі, а не на лівому. Шпаківський подає на ближню стійку, тут Лозанюк перший на м'ячі. Розгон. Пас центра на Рябченка. Рябченко повертає на Литовченка. Литовченко. На Рябченка. Рябченко знову повертає на Сергія. Спокійно контролюють м'яч гравці Нуманці. Як бачимо, аристократи відсіджуються на власній половині поля. Ануго. Простріл центру. Тут Лозанюк перший на м'ячі. Жеребний. Пас центр на Рожанського. Немає варіантів продовження атаки саме вперед для Владислава. Довга передача вперед у бік Юдіна, але Антону, звичайно, на цю передачу встигнути було просто нереально. Остання хвилина у нас першого тайму. Рахунок 2-0. Матчі Нуманці та Челсі. Соломон, простріл центр. Шпаківський пробіг повз м'яч і це контратака від Челсі. Лозанюк отримує по ногам і арбітер фіксує порушення правил. Рябченко порушує фол в цьому епізоді. Лозанюк отримує пошкодження. Неприємна ситуація для В'ячеслава.
І у нас пауза у грі. Потрібна медична допомога В'ячеславу Лозенюку. Повертаємось до гри. Штрафний удар для Челсі. Владислав Рожанський біля м'яча. Лозенюк поки що нас покинув межі поля. Ну, знаєте, якесь нещастя для Челсі. Травма на травмі в кожному матчі. І знову Владислав Лозенюк, це гравець основного складу. Рожанський пробуває, влучає в стінку з гравців Нуманці. І на цьому у нас лунає свісток.